У щедрий вівторок звичайні люди та представники бізнесу, університетів тощо влаштовують акції на користь благодійних організацій. Цьогоріч до руху долучилась і Україна. В Дніпрі до благодійності агітує фонд «Кіддо» та мережа заправок «Скай». Фондом «Кіддо» команда, вот «Скай» теж присоединяется к нам, они тоже подготовили замечательное предложение. Тоже, конечно, в пользу подопечных «Кіддо» предлагают всем попробовать. О том, что копейка, гривна, любое участие в этот день может принести очень весомый результат, если в это вовлечется как можно большое количество людей. И наша команда на самом деле поставила для себя такую, ну, наверное, или какую-то такую мечту и цель о том, чтобы сделать этот день самым большим днем вовлечения людей в благотворительность. Окрім щедрого вівторка, компанія Sky має декілька постійних акцій, що направлені на благодійність. 10 місяців тому вони почали переводити 1 гривню з кожної чашки кави на проекти фонду «Кіддо». Кажуть, за цей час зібрали 158 тисяч і довели собі, що має значення навіть 1 гривня. Ми цю суму розподілимо рівномірно на 3 програми. Это «Жизнь без боли», «Детский церебральный паралич», Алиночка Меркулова, это, к сожалению, детская онкология, лечение за рубежом, и это приезд американских и израильских специалистов в областную нашу клинику для проведения сложнейших операций и обучения наших докторов. Представники мережі зауважили, щедрий вівторок – не остання благодійна акція. 27 ноября. Это будет не только щедрый вторник. Мы к этому событию еще и приурочим размещение боксов для пожертвований для фонда «Кіддо». У нас на каждой АЗС будут стоять в прикасовой зоне пожертвования. Каждый, кто к нам приезжает, сможет еще и таким образом принести в этот мир больше добра. Приєднатися до благодійного руху 27 листопада зможе кожен бажаючий. Це не обов'язково мають бути грошові пожертви. Можна стати волонтером, принести необхідні речі або що.